Так, друзі, приїхали за сторожем. Два сторожа. Один внутрішній, другий наружний. От, взяли машину велику. Будемо все загружувати в велику машину. От, десь тут моя машина. I already unlocked the other one too. Okay. Okay. All right, there you go. Thank you. І от тут у нас таке от, о, непоганий комод. Уже вроде бы, ну, конечно, пустий, але нормально. Сумочка непогана. Погано, що лайт не взяли. Ага. Тут мав бути планшет, але нема. А, є ноутбук Asus. Все, у нас виграш по-любому буде. Ладно, зараз закриємо. Візьмемо перчатки. Нам треба взяти перчатки. І одним махом покажемо, що там у брата робиться. Все, нема перчаток, будемо робити так. Ну, в мене вроді би непоганий сторіч. Ну, так все, що... я дивитися не буду. Ми вдома будемо дивитися, ну, в машині все потім. Я грузив свій. А тобі ще... Та ж тобі вже відкрили? Так, да, то ще я ще не відкрився. Чекай, я запущуся. Так, всім привіт. Так, виграли ми другий сторіч. Два. Ми виграли два. Зараз будемо дивитися, в кого лучший. Один мій і один Мішкін. Якщо в мене лучший, я роблю розіграш. Якщо в нього лучший, то він робить розіграш. Чуть-чуть неправильно, але це окей, хай буде так. Хай буде так. Так що в мене зразу поганий, він не зіграє гроші. Так, сьогодні Мішка, Юля зі мною і батько жінки приїхав теж. Микола Дмитрович. Давай, відкриємо, подивимося одним глазом. Так, щоб... Одним глазом, щоб... Ну, бачу диван. Диван у голови є, бачиш. Але затертий такий. Ну, що я можу сказати? Удачних тобі пошуків. Що знайдемо, то все маше. Якщо що, заходь до мене, подивися. Я вже йду до тебе. Так, бачимо, що в нього. Зараз подивимося, що. Хто що знайде. Тут то мій сторіч і недалеко його сторіч. У нього, звісно, краще то, що в нього. Іде наружі, а у мене внутрі. У мене хороший комод, я скажу. Непоганий. Дивись. Ну, цей маленький. Ну, менший. О, я ще не дивився, що тут у нас є. Я думаю, так, одним глазом тобі покажу. Окей, де комп'ютер? Так, де комп'ютер? О, сумка. Презерватив повна сумка. Сумка. Ноутбук о, Asus ще й. Ще й Asus. Нормально. Короче, це юніт за $20, друзі. А так, друзі, є новорічні ігрушки. Також це теж на Рождество. Подивимося, що тут у нас є. Я думаю, теж, мабуть, новорічні ігрушки. Да. Тут теж новорічні ігрушки і ще й старійні. Давайте хоча б один розкриємо. Да. Дивіться, які красиві. Оце хороші. Тут хороші ігрушки і ще старійні. Прикольні. Ну, я скажу, у мене, скоріше всього, що буде трошечки лучший сторіч, ніж в нього. Отакі от ігрушки теж непогані. Куплялося за $10 цей набор. Так, тут у нас теж ігрушки. Все для Рождества. О, на верхушку йолочки. Непогане. Тут у нас
Виді без те. Ну, видно, дивіться, це все розпечатували спеціально. От він був запечатаний. Сторіджі, вони зараз перевіряють. Зараз, щоб щось знайти хороше, це дуже буде тяжко, за те, що вони їх розпечатують, дивляться, що тут є. Вони перевірили, якщо щось хороше, вони ціни забирають. Так що ціни щось знайти зараз дуже тяжко буде. Так же це теж розпечатали. Вони перевірили, що тут є. Тут подушка новорічна для Рождества. От Крисмас. Це у нас Крисмас іде. Це у нас теж Крисмас. О, гірлянда. Багато гірлянд різних. Ну, в принципі, перебрати можна, і вони пригодяться навіть вдома. О, у нас щось є цінне. Ну, видно, теж відкрите, вони перебрали, скоріше всього, що щось ті не забрали. У нас щось є мішечко. Тут воно було колись, але це самі вірьовки лишилося. Щось ціне було, і вони вже забрали. Браслетик такий. Непоганий. Цепочка з чимось. Це, вроді би, як серебро. Давайте зараз подивлюся точніше. Це або золото біле, або серебро. Ну, походу серебро. Воно таке легеньке. А може бути взагалі поділка. Що я скажу? Коротше, будемо дивитися вдома. Будемо перевіряти. Ну, цей сторож цінніший. Я вже бачу, що тут трошечки лучше. Навіть оце взяти шкатулочку. Теж непогана. Шкатулка красива. Кошельок. Хо-хо. Є монетки. 25, 50, 75 центів. Так, що тут у нас? Ух, тут щось хороше. Ні. Тут нічого нема. Пустий кошельок. Вибачаємось, що нема перчаток. Я думав, що у брата буде в машині, у нього були там, але хтось витягнув і їх там немає. У нас дуже багато різних лаків. Ще щось є. Є бляшаночка така непогана. Ну, я скажу, цікаво, цікаво. Оце цікавий сторіч тут. Дивимося, що тут. Тут, вроді би, теж Крисмас. Да, тут у нас теж Крисмас. Більшинство Крисмаса, може таке, що і продавати не будеться, а перебереться. Що пригодиться вдома, а що викинеться. Так, тут теж у нас Крисмас. Тут у нас... Вау! Вау, люд! Дивіться, яка красота. Ну, це красиво. А, воно ще на батарейках, воно ще світиться тут. Ну, це прикольно. Так що, друзі, цей сторіч ми в плюсі. Я не знаю, що там в брата. Дивіться. Дивіться, що тут. Це у нас можуть. Тут щось теж інтересне. Ігрушки, мабуть, теж. Крисмас? Так, да, це все для Крисмаса. Але тут теж щось непонятне. Що це в нас? А, теж для Крисмаса це все. Ну, це красивий наборчик. Ігрушки такі теж. Ну, непогано. Ставимо обратно. Так що, друзі, у нас поки що лучший, надіюсь. Ну, якщо він, звісно, більше золота знайде, то він виграє. Що тут? Я думаю, тут у нас, мабуть, скоріше всього якісь картини. Може бути навіть картини для Крисмаса. Я думав, що це він... А ну-ка, да, там я вон бачу.
Так, щоб вам було видно, це Крисмас. І це теж Крисмас все. Да, це все Крисмас. Давайте це сюди поставимо. Це будемо все грузити в машину. Так, тут у нас сумки. Тут у нас ще одна сумка, це все сумки. Давайте, у нас ноутбук вже є теж хороший. Це від лаптапа, від планшета. Може таке, що ми ще знайдемо планшет. Якщо знайдемо планшет, це буде взагалі сказка. Це буде взагалі сказка. От переноски від ноутбука. Давайте це поставимо сюди в сумку. Дома зарядимо і подивимося, що тут у нас. Так, давайте подивимося. Це у нас м'які ігрушки для Крисмасу. Дивіться, вони навіть тут з етикетками, чи що це? Ну так. Да. 2002 рік. Погано. Так, дивимося, що це. Тоже Крисмас. Дуже багато Крисмас. Тут теж у нас Крисмас, навіть є посуда, яка стоїла $2. Це все Крисмас. Так, тут у нас теж все Крисмас. Дивіться, скільки Крисмаса всякого. Дуже-дуже багато різного Крисмаса. І дуже цікаві. Там ще навіть великі якісь є. Дивіться, маленькі є, великі. Ну, в принципі, непогано. Взагалі непогано. Але всі пакети розкриті, всі перевірили. Тут саме ціни, вони все позабирали. Странно, що вони не забрали ноутбук. Це дуже странно. Дивіться, я вже бачу тут. Наверно, що нічого нема. Так, да, нічого нема. Забрали. Ще одна. Нічого нема, забрали. Тут у нас. Нічого нема. Тут нічого нема цінного. Це може продатися. Так, тут то. Нема. Давайте зараз перевіримо. А ви знаєте, що ці от навіть шкатулочки теж можуть стоїти гроші, якщо вони якісь фірмові. Ну це, напевно, не фірмові. Ні, це кошельок. Ні, не кошельок. Зажигалка якась. Одучі. Тут багато різних зажигалок у нас. Єсть. Карандаші. От і кошельочок. Грошей тут немає. Єсть якийсь парик. Косичка. Ремінь. Непоганий. Я навіть цей ремінь собі скоріше все, що заберу на роботу. Це хороший ремінь. Зірки якісь. Ну, тут є непогані. Отвертка непогана. Було би хорошо, якби знайти якісь перчатки. Дивіться, різні прикраси. Оце взагалі якась ігра. Дивіться, тут щось є, карти якісь. Охотничі, мабуть.
необычный катапит. Зроблена під охоту обложка. Ну, в принципі, тут теж щось можна знайти ціне. Тут щось можна знайти. Ці пусті коробочки. Може, що це все вже перебрали. Бо бачите, опять же, коробочка відкрита. Все перебрано. Вони все перебирають зараз. Давайте подивимося тут. Тут у нас є касети. Відеокасети. Дивіться, скільки різних касет. Дивіться. Все касети. Може бути навіть десь відеомагнітофон. Може бути відеомагнітофон. Так, тут у нас є простиня якісь. Є одяг. Ну, зараз подивимося. Може щось є і хороше тут. Ну, люди поскладали красиво все. Все акуратно складено. Мишей нема. О. Ну, новенький кошелечок. Ну, грошей немає. О, є 1 цент. Непоганий. Хорошенький. Хорошенький. О, тут ще щось є. Дивіться, нанизу. Ну, як завжди, ховають на низ все. Вау! Друзі, дивіться. Малесенькі чашечки. І у нас є ствол. Чи що це, зажигалка, мабуть? Ну, непогано, я скажу. Це у нас зажигалка. Непогано. Взагалі, бомба. Так, дивимося, що тут у нас ще є. Якісь документи ще є. Ну, тут може... Ні, тут, мабуть, що не буде цінного. Все, на цьому тут кінець. Непогано. Зажигалочка прикольна, мені понравилася. Вона ще або придасться, або ще щось. Так, дивимося, що тут у нас. У нас, походу... О! Теж непогане. Вау! Дивіться, камні якісь. Сумочка така. А, тут письма. Все, тут письма. В таких оконвертах можуть бути гроші, но... Я не думаю, що вони тут будуть. Поздравлення лишили, а гроші, як завжди, забирають. Ну, а вдруг... А вдруг десь і заваляється. Це можна буде потім перебрати. Тут чеки якісь. А, Verizon. Може ми ще якийсь телефон знайдемо з Verizon. Вони всі документи збирали. Все повністю, навіть ресіти. Все збиралося. Ну добре. Подивимося, що далі. Давайте тут подивимося, що тут. Ігрушки. Ну, старіні, може бути ще цінні щось. Надо буде перевірити. Подивимося, що тут. Стакани. Подивимося, що за стакани. Вау. Новорічні стакани. Роздістріані. Пойдет. Так, що тут у нас? Тут у нас якась картина. Одна, друга. А, от таке от. Теж Роздіство. Бачу якась обувь. Може бути, може не бути. Тут, вау, теж прикольно. Поломана. М'які ігрушки роздістріані. Дуже багато з Рождества.
Ну, у нас є багато чого хорошого, я скажу. О, я думаю, це, скоріше всього, що це хазяїн. І, можливо, це його книжка. Грошей в книжці немає. Я прошлого сторожа, книжка, якщо ви бачили, груба книжка, то там було 2 долари старинних. Які ціняться, от тих 2 долари буде стоїти як 10 доларів. Бо то старі долари. Окей. Тут нічого. О, дивіться. Ігрушка, яка буде стоїти доларів 5, може і 10. Ценника нема. Капці. Новесенькі, ще навіть не хожені, нульцеві. Можна буде теж, це крисмаски. Я думаю, це навіть курточка. О. Вау, дивіться, як тут. Вау. Вау, це красиво. Це що у нас тут? London. Мода in English. Дивіться, яка красива. І вроді би непогана. Вона буде теж коштувати дуже-дуже цінно. Яка фірма, не бачимо. Ну, непогана. Куточка і все. Подивимося, що тут у нас. Тут у нас... А, це... Ультрафіолет. Очиститель, ладно, теж піде. Це може бути хороша штука, вона пригодиться. Так, подивимося, що тут. М'яка ігрушка, да? Да. Кілька штук м'якої ігрушки, показувати вже не буду. Ви і так розумієте. Так, теж, дивіться, навіть зверху стоїть, і воно все розпечатане. Ми все розпечатували, все перевіряли. Все перебрано, так що, як я і кажу, що ціни знайти щось, це нереально. Тому що вони це все перебрали. Зараз сторожі грають. То воно все потрібно, треба дивитися, щоб були запечатані. І опять же ж, ви прошлого разу бачили, які були запечатані, не розкриті, було все пусті коробки. В цей раз все розпечатано, все потрібно. Дивіться, оця тумбочка, я її зараз собі заберу, вона підійде. Вау, щось тут є непогане. Така лампочка, тут лампочка, це такий світильник. А пахне з Валмарта, вже бачу. От така сумочка, він охотник, мабуть, якийсь був. Може, ми ще якесь ружьо знайдемо? Як думаєте, знайдемо ми ружьо чи не знайдемо? Дивіться, сумочки дуже класні, дивіться, одна, друга. Цю сумочку я навіть можу десь тут продати. Вона, вроді би, непогана. Дивіться, тут вже навіть щось є. Ось тут є. Птичка. Якісь качественні віщі. Що це у нас? Штани якісь спортивні. Дуже качественні, дуже хороші. Можуть продатися. Тут опять взуття. Ігрушки. Футболки. Ну. О, щось замотане. Якесь тяжоле. Якась баночка. З чимось. З камушками. Баночка з камушками. Ладно. Обратно.
Ну, в принципі, щось можна пошукати теж. Хороші речі тут є, сумочки. Дві сумки ідеальних. Вони підійдуть. Ми тут можемо складати, це у нас сторож закритий з наручніч. Подивимося, що тут. Так, тут ми вже бачимо калькулятор, якийсь, навіть покер. Це якийсь покер грати. Вау. Нічого собі. Не знаю, що за штука. Побачимо. Якісь є жидкості. Так, у нас є, мабуть, шторка. Да, шторка є. Так, у нас є ще гроші. Зібрані по центу. У нас ще є гроші по 10 центів. У нас є здоровий фонарик. Але він по... Не, кнопочка є, але батарейки треба. Так, дивіться, що тут у нас. Були монетки. Пусто, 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 все пусто. Це по 2 долари було. Це все пусто. В принципі, о. Я думав, що нічого цінного немає, але ми знову щось знайшли. Так, тут у нас пусто, а тут у нас щось є. Щось стекляне. Ага. Це звичайне. Це не серебро, не золото, нічого. Ну. Подивимося, скільки воно стоїть, може теж щось виставиться або на продажу, або що. Окей. Це у нас. Що тут у нас? Це ми дивилися? Ні, не дивилися. Це все медицинське, мабуть. Да, це так і чути медицинським. Це аптечка така. Все таблетки, чисто таблетки тут. Сама сумочка хороша, но таблетки повикидаємо, так як срок годності вийшов. Багато різних ручок. Конфетки. Ручки запечатані, кросфорди, англійське, так, якась штучка, є щось десь у нас стіни, конфетки, так, у нас ще карти якісь є, так, у нас ще один є покер, це вже другий, ну тут батарейка сіла. Це, мабуть, грати такі покер, один не проти одного. Скоріше всього. Так, щось у нас є велике. Це для роботи. З калькулятором, construction, скоріше всього. Ходи. Все. Нічого нема.
Так, подивимося, що тут у нас. Так, тут у нас теж віщі. Дивимося ззаду знизу. Знизу може щось бути сховане, цінне. Тут є якесь хороше полотенце прикольне, м'ягеньке. Якийсь свитер. Тут нічого нема. А, це, скоріше всього, халат. Так. Ми працюємо вже півчаса. Окей. Дивимося, що у нас тут в шкафчиках. Так, у нас є кофеварка. У нас ще кофеварочка така. Я думаю, ми її звідси заберемо, так як ми будемо звідси все виносити. Думаю, це так поставимо. Поки що. Тоже щось для Крисмаса, щось збирати. Якісь такі стаканчики різні. І все. Крисмаски. Не знаю, може придасться, якщо воно буде цінне. Дивіться, тут ще такий от Крисмас, але він не розбитий. Крисмас розбитий. Давайте сюди поставимо, може. У нас тут дуже багато Крисмаса. Все Крисмас, дивіться. Знову Крисмас. Все Крисмас. Тут, я думаю, теж Крисмас. Це скільки тут домів можна було? Це ж не з одного дому Крисмаса. У нас є якісь диван, крісло одне. Одне крісло є, така тумбочка ще є, ну це піде в гарбіч, столик, стекла немає, я думаю, що теж піде в гарбіч. Так, тут у нас... телефон старий. Якісь візитки. Молоточок. Перчатки женські. Карти старі.
нас є патрони. Є один патрон. Це ні. Ну, я не думаю, що ми знайдемо ствол. Но патрон у нас один есть. Все. Так, тут у нас тоже все Christmas. Тут у нас якесь одеяло. Тут у нас тоже Christmas. У нас все Christmas іде. Так, я так зрозумів. Це у нас стекло на цей столик. Якийсь непонятний халат. Тоже ігрушки. Крисмаса. Тут ігрушки. Тут Starbucks. Чашки. Ну, тут все посуда. Тоже старенькие. Мексиканская кухня. Карты. Такий пазл. Да, це пазл. Я думаю, це все пазл. Да, це все пазли. Пазл. Пазл. Все пазли. Отвертки. Ключики, точніше. О, це щось цікаве. Свічі. Одна свіча, друга свіча. Коробочка прикольна. Лаки всякі. Все женське. Зарядка.
Чистая сумочка. Это тоже тут лаки. Да, тут все для жінок. Нічого стоящого тут нема. Так. Тумбочка. Стіл. Це все в гарбіч, документи. Або письма, все. Але вдома можна буде перебрати, так як тут може щось ще буде завалятися. Щось може завалятися. Ціни. Дома переберемо. Давайте тут подивимося. Ух! Це що у нас таке? Ялинка така. Це така йолочка, ще розітку включається. Прикольно. Цікава штучка. Менше розкидати. Боже, для Різдвіства. Так, тут у нас Крисмас. Все Крисмас. Тут у нас вещи. Подивимося знизу. Нічого. Тут щось є. Ні. Масати нічого. О, запечатаний. Нічого собі. А, бумага. Чого ми не розпечатували. Бо тут чисто бумага. Всі ящики перебрані, всі до єдиного. Тут якийсь магнітофон старий. Сеточки, пазли, пазл, бумаги. Все документи. То є все документи. Буде що викидати в гарбіч. Буде що в гарбіч викидати. Це ящик. О, тут щось. Оце цікаве. Що за замисочка? Непонятно. Знову бумаги тут. Вони всі бумаги збирали. Все бумаги. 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 Странно, що вони в останній час просто все тупо перебирають. Мішки мусорні, капці якісь. Вроді би новень, він схожені вже.
карточки. Подсвечник. Не понял. Что за Россия? Ще одна книжка. Ми вже десь одну таку саму бачили. Ну і ще якісь книжки, ще його книжки. У нього ще якісь книжки є. Надо подивитися, що за автор, і подивитися, чи вони щось стоять. Багато книжок його. Пазли, бумаги, карандаші. А ти що, вже все? Так. Повністю? Є. Можна сказати, є. Багато чого хорошого. У мене є. Навіть є патрон. Один? Да. Хто? Патрон. Де там? Пістолет де? А, це на мій пістолет. На... Да. Ні, це 40-й, це не на мій. У мене теж є цього. Ну, в мене, якщо продати, чистим я 50 баксів можу заробити. Все? 50-500. У мене, в принципі, почти все Крисмас. PlayStation 4, Xbox 360. Один маленький Xbox, який такий робить 360. Все Крисмас? Почти все. Зараз класно. Зараз. Почти все Крисмас. І головне, що дуже багато старого Крисмаса. Старий це саме дорожче. Да-да. Окей, я пішов в грузети, дай мені ключі так. Так, воно відкрите. А, ти хоч... Це все Крисмас. Це гроші стоїть. Я знаю. Фішка. Тут багато його. Це одна штука буде, бабки стоять. Ти дивився, скільки це? Не дивився, але це все тут. Це бабки стоять. Ти чого, 20 доларів раніше був, чекай. Ну. Дивися, оце фігня. Я знаю. Тут багато чого старого і цінного. Оцю тумбочку теж заберу собі, дивись, як класно. Але всі ящики перебрані, всі. Всі розпечатані, все повністю. О, один не розпечатаний. Є $5. Тоже игрушки Крисмас. Все Крисмас, да, получается? Да. Так, тут у нас тоже все Крисмас. Крисмас, Крисмас, Крисмас. Ну, ці ящики теж стоять гроші. Так. От щось у нас тут прикольний. Диво, крісло прикольне. Це таке, що гойдається. Оце-то да. Оце-то да. І ще й новенький. Одна, і от спинка від нього. От так от. Гойдалка така. Це теж хороша штучка. Новесенький повністю. Це даже я заберу, скоріше всього, що собі. Так, далі в нас пішло запечатане все. Далі вони не розпечатували, вроді би. Тут у нас знову Крисмас, але тут щось дуже класно, дивіться.
Це вони всі тут такі. Хороша штука. Раз, два, три, чотири. Чотири штуки класних. Вони продасться, можуть дуже класні. Це ще не на батарейках, а заводити їх. Це хороший ящик. Не розпечатано. Так, це у нас розпечатували. Тут у нас... Тоже на ёлочку, дуже красиво. На верхушку. Ні, це сама ёлочка така. Тут сама така ёлочка, прикольно. Що тут ще є? Ще є щось. Ще щось похоже. А, така сама, тільки менша. Така сама, тільки менша. Так. Теж розпечатана. Вау! Дивіться, оце теж можуть стоїти гроші. Це пільонки. Не пільонки, а підстілки під... Ну, щоб коли дітей памперси міняти, то це стелити під них. Одноразові штуки. Цілий ящик можуть... Можна продати. Тут у нас теж Крисмас, свічі. А, класний запах. Дуже приємний. Оце дуже класна свічка. От ще свічі. Тут Крисмас. Прикольно. Тут все-все Крисмас. Якась є шкатулочка. Що тут у нас? Все для Крисмаса. Пакетики. Дуже багато запечатано всяких от олень крисмовських. Це Крисмас. Так, це теж розпечатано. Розпечатали. Не одну сторону повідкривали. Повністю все порозпечатували. Це щось теж медицинське. Ну, я не знаю, воно це для, щоб капельниці. Ну, воно, мабуть, вже не годяще. Це все, все повністю для капельниць. Так, дивимося, що тут у нас. У нас полотенце. У нас є кубок. Ага, поломано. А, це навіть ігрушечний. Есть монетка. Ого, така монетка. 1996 год. $1 у нас є такий. Є флешка. Подивимося, що тут на цій флешці може бути.
Тут все. Все бумаги большинство. О, это медвежонок. Это что у нас? Без книжка. Картин, фотографии, точнее. Есть еще один телефон. Samsung, старый, Verizon. Тут у нас шкатулочка, в шкатулочке шкатулочка, в шкатулочке ничего. Вот так вот. А ця шкатулочка мала бути в цій шкатулочці. Отак от, во. І ще один ящик. О, це тяжелий. Якийсь тяжелий. А, вони тут самі ціни все позабирали. Це якась настольна ігра, наверно. Опс, не з тої сторони. Не з тої сторони. Раз, і десь ще один. Десь сюди впав. Два. Це йде якась настольна ігра. Це карти. Любила грати. Не любила грати, ручка. А, і ще щось записували. Ну, подивимося, що це за ігра така. Ще одна ігра настольна. Є доміно. Тоже нормально. О, подивимося, що тут у нас є. Щось тут. Тоже ігри. Це все ігрове. Це все ігри. Нитки, голки. Карти. Шнур. Подивимося, що тут у нас є. Ящик. Чинно. Щось запечатано. Зараз перевіримо. Це все ігри. Я думаю, що тут теж буде ігра. Але подивимося, що за ігра. Це все ігри. Дивимося, що тут. Це теж у нас ігри. Окей. Зараз подивимося, що у нас. Що у нас в цьому ящику? Він запечатаний, його не розпечатували. Чайна. Подивимося. Як де? Де би його так розпечатати? Ага. Все-таки розпечатували, мабуть, чи ні? Ні. Вау. Маленькі. А, вони ще з цими. Одної немає. Китайські. Але багато їх. Виходить,
4. А, тоже 4 тут. А, тут сейста, наверное, нема ще. Ну, правильно. Ага, тут он нема. О. Окей. Знизу тоже, наверное, такие сами, да? Не, знизу посуда. Знизу тарелочки есть. С этой стороны тоже тарелочки, печашки. Так, окей. Вот понятно, чего оно так запечатано. У нас ще лишилося 3 ящика. Дивимося. Цей ящик. Тут у нас все. Бумаги. Гарбіч. Тут у нас все. Бумаги. Тоже гарбіч. Тоже розділений, перебраний. Вони все перебирають. Ось даний пакетик. Дивимося, тут стуло хтось пропродів. Так, тут у нас. Колись щось було, якийсь браслетик. Думаю, цінного тут нічого вже нема і не буде. Зажигалка, підсвічник, фотоапарат якийсь старий, вже, мабуть, не робочий. От, у нас є ще один телефон Verizon. Звісно, не то, що ожидалося. Есть фотография. Есть такие вот для ремня. О, дивіться, тут есть під чашечки. Для телефона. Есть монетки деякі. Ну, в принципі, нічого цінного у нас немає. Вначалі, вроді би так казалося, що буде все супер, але оказується, у нас дуже багато гарбічу. Оце от столик кофейний, я не знаю, це старинний. Скоріше всього, що піде в гарбіч, він нікому вже не нужен. Так само це стекло від нього. Зараз подивимося на цей стіл. Оце крісло піде додому. Оце в гарбіч. Цей стіл. Це він. Ну, він, в принципі, теж вже не годящий, теж піде в гарбіч. Тут нічого з ним хорошого нема. Ну і все, на цьому ми будемо закінчувати. Все, друзі, всім спасибо, хто дивився це відео. Поставте лайк. Ну і пишіть коментарі, як вам такий сторідж. Сьогодні у нас результати розіграшу. Давайте виберемо побідітеля. І зразу ж йому напишемо. Так. У нас під цим відео треба було залишити коментар і написати номер юніта. Давайте поділитися. Скопірувати. Вставляємо в браузер. Головне, щоб той учасник, який написав в першому чи в другому коментарі, був номер юніта. Якщо немає номера юніта, то, значить, вибачаємо, пропускаємо і йдемо далі. Також, якщо хтось виграє з Росії,
вибачайте, ми не можемо відправляти в Росію, немає доступу. Так що бажаю, щоб виграв хтось так, щоб ми без питань змогли відправити. Давайте виберемо. А загрузимо спочатку. Так, ми загрузили. Вибити так. Давайте подивимося, що тут вибити случайно. Ні. Поиск по імені автора. Ні, ладно, не треба. Давайте. Вибираємо учасника. У нас розіграш в $10 в стоїмості юніта. І у нас побідітель буде Людміла. Все буде добре. Номер юніта є. Так, давайте попробуємо перейти до коментарія. Знайти її і написати їй. Людмила. Вот вона. Да. Давайте ми зараз її напишемо. Щось можна знайти за 10 баксів свободно. Давайте ми її зараз напишемо. У вас зараз ранок, це у нас тут вечір, доброго ранку. Вітаємо. Виграли $10. Так, вітаємо, ви виграли досудовий. Напишіть, як з вами зв'язатися. Все, відсилаємо. Так. І відео відчаю. Декілька годин. Так от. Відправляємо. Все. Ми побідітеля знайшли. Це з України. Це дуже добре, то що ми зможемо на Україну переслати кошти. Це нормально. Так, давайте ще подивимося. Так. Що я хотів подивитися? Тут є. Людмила. Канали. Подивимося, чи вона підписана до нас. Воно, звісно, в умовах ми не писали, але все одно подивимося, чи вона підписана. Так, ще раз.
А, вот тут вона є підписана. Так що, даже ми перевірили, чи вона підписана. Все добре, залишила коментарі, підписана. Поздравляємо. Ви виграли $10. І, будь ласка, напишіть нам, куди вам можна написати. Чи в Facebook, чи в Telegram, чи в Viber. Напишіть, куди вам краще написати. І ми зв'яжемося і відправимо вам кошти. Також хотів би вам нагадати, то, що ми вже записали відео і ще батл. Но батл в стоїмості одного сториджа $100, а другого сториджа $320. Хто виграє, ми ще не знаємо. Ми ще будемо оцінювати. Перед тим, як вийде батл, вийде ще пару відео. А потім уже буде батл. Ми замітили те, що вам сподобалось. Рубрика «Батл». Ну і продовжаємо. Дякую, що були з нами, що подивилися це відео. Ну і ждіть наступного.